Росіяни масово гинуть на Курщині в ДТП. Все через унікальну пастку. Постаралися ЗСУ? Чеченці самі здають позиції бійців РФ українській армії. В чому причина? Деталі за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Окупанти масово гинуть на одній із трас у Курській області. Про це повідомив російський військовий Святослав Голіков. За його словами, якісь невідомі ДРГ встановлюють на дорозі так звані «зуби дракона». Це бетонні перешкоди для просування техніки. Причому розміщені ці фортифікації прямо на трасі, якою армія РФ евакуює своїх поранених. Ані розпізнавальних знаків, ані попереджень про перешкоди на дорозі, звісно ж, немає. В результаті, стверджує окупант, автівки на швидкості до 150 км на годину посеред ночі просто влітають у ці піраміди. У підсумку машина після зіткнень виглядає ось так. А пасажири та водії відправляються на той світ. За даними бійців РФ, тільки за одну добу на дорозі смерті загинули 40 росіян, ще стільки ж поранені. Серед ліквідованих окупантів є також інженер загону ударних БПЛА з позивним «Лавр». Про це свідчить некролог в одному із ворожих пабліків. Тим часом на полі бою під Курськом складна ситуація. За словами російського блогера та політолога Майкла Накі, ЗСУ мають проблеми з колісною технікою. Каже, вона вже не дозволяє швидко пересуватися через появу багнюки. Також через погоду впала ефективність дронів, які основною перевагою української армії. Далі цитую. Але про жоден тріумф російських військ не йдеться. У Курській області зараз битва, позиції переходять із рук у руки – обидві армії зазнають втрат. Підбивати підсумки не просто рано, а неможливо. Ще нічого не закінчилося і не близько до завершення. Кінець цитати. Накі додає, що російська сторона вже не кричить з усіх боків про успіхи, при цьому має великі втрати на полі бою. За словами блогера, деякі бійці армії РФ не готові вмирати ні за що і тікають з підрозділів. Тим часом чеченцям із підрозділу «Ахмат» пропонують винагороду за інформацію про розташування підрозділів російської армії. Відповідні заклики кілька разів на день звучать по радіо на всій території Курщини. Зазначається, що такі трансляції вже принесли перші результати і дозволили зазначити місця дислокації морпіхів окупантів. Виглядають заклики ось так. На 6-1, другий надав не А на цих кадрах російські військові йдуть на штурм позиції української армії у Курській області. Бійці 61-ї механізованої бригади ЗСУ показали, як відбили атаку ворога. Помітивши на обрії кілька БМП противника, наші воїни максимально задіяли можливості артилерії із касетними снарядами для знищення ворожої піхоти. В результаті накрили окупантів вогнем у полі та не дали закріпитися в лісосмузі. Крім цього, БМП росіян теж відправили на металобрухт. Тим часом в Офісі президента заявили про необхідність перенести війну на територію Росії. І йдеться не лише про Курщину чи решту прикордоння, а й про інші області – Саратовську, Орловську, Ленінградську та Московську. Про це в інтерв'ю виданню «Die Welt» розповів Михайло Подоляк. Він переконаний, що для такого сценарію Україні потрібно більше далекобійної зброї і дозвіл партнерів бити нею глиб території РФ. Водночас великий бізнес теж робить все можливе, щоб збільшити міць сил оборони. Наприклад, «Сталевий фронт» Ріната Ахметова розпочав виробництво захисних екранів для танків «Леопард». Вони вбережуть бронетехніку Збройних сил України і життя її екіпажів від FPV-дронів. Сталеві екрани-решітки виготовляє «Метінвест» на своїх засекречених виробництвах. Собівартість конструкції – приблизно 20 тисяч доларів, а це лише 0,3% від вартості, власне, танка «Леопард», що коштує близько 6 мільйонів доларів. До того ж, ЗСУ отримує ці сталеві екрани безплатно. На відміну від російських імпровізованих захистів, українські екрани забезпечують захист без втрати маневреності та бойової ефективності техніки. Ці конструкції вже використовуються на радянських танках Т-72, українських Т-64 та американських М1 «Абрамс», а також на БМП «Бредлі».
Встановлюються вони на власних ремонтних базах ЗСУ і вже потім обладнані додатковим захистом. Машини вирушають на нуль. На монтаж одного екрана у команди із 10-12 людей іде близько 12 годин. Військові відзначають, що живучість техніки зростає на 30-40%. Більше новин з передової розповім у наступних випусках «Фабрики новин», тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Дякую за увагу, побачимося! Росіяни втратили полонених на Курщині. Це вже не перший такий випадок. Вороги діють цинічно. Нині російська окупаційна армія проводить атакуючі дії в Курській області, намагаючись повернути під свій контроль території. Деталі розкажу вам я, Ангеліна Швець, ви на каналі «Фабрика новин». Росіяни знову втратили українських військовополонених, цього разу на Курщині. Про це пише Deep State. Зазначається, що неподалік населеного пункту «Зелений шлях» 10 жовтня вороги вбили 9 українців. Це оператори дронів. Додаткові деталі з'ясовуються. Але, як пише Deep State, про трагедію стало відомо від джерела в першій окремій танковій бригаді. Зазначається також, що хлопці виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу, але все ж змушені були вступати в контакт з ворогом та відстрілюватися. Проте кількість БК була обмежена і вони були вимушені здатися. Про це написав також лейтенант ЗСУ. Послухайте. Черговий розстріл бійців СУ. Противник пішов у масований штурм на лінії Любимівка-Новоіванівка і зумів розвинути успіх. Пацани вийшли вже заручниками ситуації, адже станом на обід 10.10.2024 з обох боків посадки були сили противника, а вихід з ВОПа, який знаходився в посадці, вів просто в чисте поле. Тому їм прийшлося скласти зброю, адже варіанту з відступом не було ніякого, наголосив військовослужбовець із позивним «Алекс». Нині омбудсмен Дмитро Лубінець відреагував на інформацію про чергову страту українських військовополонених. Він направив листи до ООН та Червоного Хреста і заявив: «Такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Ці дії не мають залишитися безкарними, і ворог повинен понести всю відповідальність. Росія – це країна-терорист, яка порушує всі правила та звичаї війни. Міжнародна спільнота не повинна закривати очі на такі злочини», – сказав Лубінець. За даними телеграм-каналу «Що на фронті», на Курському напрямку завдяки злагодженій роботі українських підрозділів було відбито раніше втрачені території. На деяких ділянках наші сили мають просування більше 6 кілометрів. Проте наступним повідомленням було те, що ситуація на цьому відтинку дуже складна. Це відео опублікував український активіст Сергій Стерненко. Зазначається, що знято воно в Курській області. Росіяни на бронетехніці їхали на штурм, проте не доїхали. Їх зачепив РЕП. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські війська просунулися на Курщині і продовжують наступ. Станом на 11 жовтня загарбники відбили майже 20 населених пунктів, пишуть в ICB. А от у свіжому звіті йдеться, що у 13 населених пунктах Курської області, які раніше були під контролем українських сил, тепер позиції зайняли ЗСРФ. Окупанти продовжують спроби відігнати ЗСУ із Глушківського району. Деякі кремлівські пропагандисти заявили, що путінські війська відкинули українців з Обухівки та Веселого. Ось як росіянам вдалося, так би мовити, звільнити село Обухівка. Ну як звільнили? Все розтрощили. Більше в селі немає жодної цілої будівлі. Фактично його просто стерли з лиця землі. Тож тепер армія РФ робить це не лише з українськими містами та селами, а й зі своїми у самій Росії. Аналітики ICB зазначають також, що українські війська можуть відступати зі своїх позицій у Глушківському районі на вигідніші позиції перед сезоном дощів восени цього року та перекидають у цей район додаткові резерви. Нині військовослужбовець Станіслав Бунятов заявив, що в Курській області ворог ешелоновано вводить нові резерви та має просування. «Погода не в нашу користь, противник пересувається здебільшого на Гусянці, а у нас Колісна», – наголосив боєць. Команда «Фабрики новин» щиро співчуває усім побратимам і рідним вбитих українських військових. Щоб про звірство росіян дізналося якомога більше людей, поділіться цим відео. Також підписуйтесь на «Фабрику новин», аби першими дізнаватися про усі важливі події.